Brunch Time Show. Розпочинаємо розмову. В нашій студії Дмитро Гришко, людина, яка зробила фільми «Сніжні барси Карпат». Я хотів сказати спочатку режисер фільму, але якось не повертається язик, тому що все зробила фактично в фільмі. Привіт. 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 Так все зробили в фільмі, чи хто ще там допомагав? Ну, мені допомагали на різних етапах різні люди. От на етапі зйомки мені допомагав Саша Курта. Саме в зйомці він там свою камеру взяв ще, і ми з двох камер знімали. Ну, частково він допомагав, десь половину матеріалу. Частину матеріалу мені дали ДСНС, прес-служба Наталки Батир. І частину матеріалу я вже попросив в Ютубі, оці якісь з квадрокоптера, попросив власників каналів мені дати дозвіл на використання відео. Всі відгукувалися радо допомогти перед такі ідеї, так? Та-та-та, всі радо, ну якби всім подобається ідея розказати про рятувальників, і вони з радістю ділились тим, що мають. Фільм готовий зараз, фільм уже показаний. Які враження, в першу чергу, від тебе? Про це кіно. І вже від глядачів, можливо, чув різні відгуки, рецензії і так далі. Враження позитивні в більшості. Ну, як більш... майже всі, хто мені говорили, казали, що їм дуже все сподобалось. Можливо, є такі там зауваження, що фільм занадто довгий. Він Який хронометраж? Годину 52 хвилини, але в цілому досить швидко воно проходить, там просто, ну, і туристи, які загубились, розказують про свої історії, і рятувальники розказують свої історії, і це, ну, кому цікаво слухати, то це дуже швидко проходить. І ще хотів би додати, що, ну, якби фільм взагалі, коли ми вже були, говорили десь півроку назад про це, що люди, користувачі з Фейсбука, скинулись там грошима, частину покрили витрат. І от була кіношкола, яка теж допомогла мені в монтажу, і там Аліса Кільченко теж мені допомогла. Тому якби така загальна допомога і хороша ідея, і люди мене мотивували тим, що завжди казали, коли вже буде, і все це призвело до того, що фільм готовий і є що показати. Тобто підтримка, зацікавленість людей, вона зробила величезну частину в цьому реалізації цього проєкту. До речі, от коли фільм починав робити, то чи було таке вже попередньо якісь такі плани зробити його саме таким хронометражом, практично 2 години? Це і для, взагалі, для там художнього кіно, для документального кіно це великий хронометраж. Так, це великий. Для документального кіно це занадто великий. Можливо, було би добре розбити його на 2 частини, але так як був це якби прем'єрний показ, то за один раз. Тобто під час саме цього, під час зйомки вже було зрозуміло, що він буде йти годину 51. Чи це вже під час вже цього процесу таке? Так, да, під час процесу і по результатам того, скільки матеріалу я назбирав, і як це, якби ідея була просто показати життя рятувальників і людей, які попали в скрутну ситуацію. І вже по ході монтажу я вже це якось в структуру якусь це якби хотів визначити. Чи вдалося взагалі всі задуми під час от того фільму, чи вдалося всі реалізувати? Поговорити з усіма людьми, з якими хотілося поговорити? Ну, не зовсім. Взагалі хотілося, якби на самому початку в реальній рятувальній операції побувати і зняти реальні якісь ситуації. Бо там частина це було тренування, частина, що мені вже дали готовий матеріал, і це би було набагато цікавіше і мені, і глядачам побачити, ну, справжню реальну рятувальну ситуацію. А чому от не вийшло таким чином якось домовитися із якимись рятувальниками? Тому, ну, що і влітку також проходили у нас різні операції. Ну, це саме ідея фільму, це саме зимові рятувальні операції. І там дві були такі перешкоди. Перше, що я почав досить пізно, вже це майже весна була, і досить довго отримував дозвіл від ДСНС на зйомку. І якраз той період я пропустив 2 такі ще рятувальні операції, там, коли були одного лижника, лавина накрила, оце я пропустив якраз, і ще хтось там губився. Чи була необхідність саме закінчити роботу над фільмом зараз, чи, можливо, ще почекати сезон і
після цього ще більше мати матеріалу. Це на етапу монтажу у нас були постійні дискусії там з кураторами кіношколи, що чи вже зараз зробити матеріал, чи ще знімати ще один сезон. Але, чесно кажучи, вже рік пройшов, і рік в цій темі я досить стомився емоційно, мені хочеться щось або нове знімати, або ну якось почати. Звісно, що я би зараз відзняв все краще і інакше, і більше би придумав ідею, але то, що як було, хочеться це якби відпустити вже цю відпустити, тему. Закрити цю тему і вже почати щось інше. Друге дихання ранку. Brunch Time Show. Ми продовжуємо. В нашій студії Дмитро Гришко. Ми спілкуємося про фільм, який називається «Сніжні барси Карпат». Це фільм про гірських рятувальників та врятованих туристів. Зараз розкажіть, будь ласка, пане Дмитре, яка подальша доля цього фільму буде? І для тих людей, які зацікавилися в перегляді цього фільму, яка в них і коли в них з'явиться можливість це зробити? Ну, взагалі оця ідея проєкту про рятувальників, вона зараз має такі два фільми. Один короткометражка, називається «72 години». Це взагалі така більш концептуальна робота на 8 хвилин про процес порятунку туриста. Ця короткометражка, вона не буде в публічному доступі, вона йде на кінофестиваль, я буду відправляти. А от цей повний метр «Сніжні барси Карпат» вже про рятувальників, про їхнє життя, історії, які вони попадали, і які з проблеми вони стикаються, і туристи, які попали в історії, ну, порятунку. От цей фільм я хочу публічно виставити, просто зараз йде якби переговори про те, щоб цей фільм на якісь платформи закинути, наприклад, там Суспільне телеканал або Громадське. Ну, якісь шукаю варіанти, щоб більш ширшу аудиторію захопити, якось це. Щоб більше людей подивилися, це абсолютно очевидно. І знову ж таки, зустрічне питання до цього, чи не маєте бажання взагалі спілкуватися із саме представниками різних або якихось альпіністських різних спільнот, або із безпосередньо рятувальниками, щоб в них на базі їх якихось центрів, їхніх, і їм просто це демонструвати? Чи не виникало такої ідеї у вас? Ну, тут якби ідея є, але, наприклад, рятувальникам я так особисто кинув фільм, щоб вони подивились. А якісь є такі групи, там у Львові є горгани чи щось таке, ну, цільова аудиторія, яка би зацікавилась цим, люди, які ходять в гори. Ну, але це би було добре, якби самі мені якби звернулись до мене, бо як мені би було це важко організувати. Ну, наприклад, у Львові мене треба вже, щоб якась група людей просто сказала: от у нас є аудиторія, прийди, покажи фільм. Тоді так. А так прийти в Київ, сказати, я показую фільм, ну, прийдуть люди, які мене знають, тому що це має бути вже якась готова аудиторія. Отже, або спільнота. Всі представники різних альпіністських організацій, рятувальники, якщо вам цікаво, от ми зараз принагідно можемо проанонсувати, якщо ви зацікавлені, звертайтеся до Дмитра в Фейсбуці, де до вас? Так, в Фейсбуці. Є група «Сніжні барси Карпат» в Фейсбуці, можете писати туди. Отож, майте на увазі. Давайте зараз поговоримо про кіношколу, яка у нас, вона вже завершилася. До нас приходили саме представники цієї кіношколи, Оксана Коклонська. Як воно проходило? Людина, яка була там всередині? Ну, це було, здається, з кінця серпня, 2 місяці проходило до початку жовтня. І проходило, це більше кінолабораторія. Нам показували якісь документальні фільми, ми їх аналізували, розказували, як там знімати. Потім люди вже, нас було, здається, десь 4 чи, ну, на початку було більше людей, десь 10, лишилось в кінці, хто зробив фільм, 4 людей. От, і там хтось знімав, от ми це аналізували, дивилися, як треба знімати, і це таке більше як воркшоп виглядало. До речі, от чому от на початку 10 чоловік, а під час вже самого процесу так відсіялися? Чи це вже просто втомилися люди, чи що саме мотивувало їх це робити? Це взагалі не так легко. Ну, мені було дуже важко в цій кіношколі, бо це 6 днів на тиждень і по 3 години на день.
Тобто ще і час потрібно було виділяти. Так, це треба було час кожен день, і це треба було там робити зйомки, треба було постійно слухати критику. От, ну, в мене було дуже багато дискусій, там, боротьби, що оцей кадр має бути, а цей не має бути. І, ну, важко було, але в кінці дійшли ті, хто міг, хто переборов свої лінії, себе, якісь, і зробив в кінці продукт якийсь. Але при цьому сама кіношкола і безпосередньо це Український культурний фонд, так вони допомогли саме реалізації цього проєкту. Так, це якби, ну, я не впевнений, але здається, що Український культурний фонд якби надав грант на проведення цієї кіношколи. Угу. І саме от їхня участь в цьому процесі, це чисто якась навчальна, можливо, чи і практична? Вони також там, можливо, долучалися до... Із фонду? Так, ні. Ну, не з фонду, а з кіношколи. Чим вони допомогли? Ну, для фільму, та, навчання, і взагалі ідея кіношколи – це навчитись будувати історію. І не дуже допомогли от цей матеріал, що в мене був, обгорнути в якусь історію. Тому що, ну, якби, люди взагалі такі, якби, істоти, що вони люблять історії, і ти сприймаєш історію, і ти можеш дивитись, і тобі цікаво, якщо це у вигляді історії. Є початок, є середина, є кінець. Драматургія. Драматургія. Кульмінація з усім, просто в документальному такому форматі. Так, і воно працює будь-де, і тому нас вчили саме, що будь-який матеріал можна по-різному подати, але треба його подати так, щоб людина його дивилась. Щоб було цікаво це дивитися, а не перемкнути, переключити десь на четвертій хвилині. До речі, всі учасники, які завершили саме це навчання, вони були... Єдиний ви були із з повнометражним проєктом, чи також хтось знімав це? Чи були все-таки короткометражки? Ну, це всі були короткометражки, і тому в рамках кіношколи я зробив короткометражку. Mm-hmm. А вже mm-hmm. повний метр я вже сам потім після кіношколи робив. Mm-hmm. Зараз у нас буде композиція, яка є офіційним саундтреком до цього фільму, до фільму «Сніжні барси Карпат». Можливо, декілька слів про цю композицію від вас? Ну, взагалі озвучку до короткометражки і повного фільму робив Олександр Нікітин, ужгородець. Він професійно займається музикою. Ну, це якби мій друг, і я так його попросив, і він це безкоштовно зробив такі якби саунд-дизайн до фільму і отакий саундтрек. Саме оця от колаборація людей, вона в цьому випадку та й взагалі в інших багатьох дуже сильно вражає і взагалі надихає. Your favorite frequency. Radio Tisa. Ми зараз говоримо про фільм «Сніжні барси Карпат», про фільм про гірських рятувальників та людей, яких ці рятувальники спасли, врятували під час різних операцій рятувальних. Але зараз пан Дмитро перед цим сказав, що ця тема, вона вже за рік трохи навіть і втомила, так? Чи можна так виразитися? Ну, мені здається, що цим двохгодинним фільмом я розкрив те, що хотів. Ну, якби та задумка, із якої я починав, це розказати про гірських рятувальників, розказати туристам, які ходять в гори, що відбувається там, ну, якби, в які ситуації вони можуть попасти, які вони мають зробити свої висновки, переглянувши цей фільм. І така більш освітня... До речі, я якраз хотів запитати, чи можна це використовувати якимось аматором, скажімо, там, тим людям, які тільки хочуть стати альпіністами, чи похідниками, чи може це їм використовувати в практичних цілях, якийсь мануал? Так, звісно. Тут саме там зібрані різні такі історії, в які попадали і туристи, і рятувальники, і вони такі показові, і кожна людина може зробити собі які висновки, бо в них там, в принципі, і самі рятувальники розказують, які, якби, причини цих трагедій, і самі туристи визначають, що стало причиною цього. І людина, коли дивиться, вона думає, так, ага, я зрозумів, що не треба робити, і що треба робити для того, щоб похід закінчився, ну, успішно, можна кажучи. До речі, чи ви сам є тією людиною, яка взимку піднімається на Піп Іван? Та. Тому і причина була зйомки, ідея цього фільму, бо я сам ходив у зимні гори, але не попадав в такі штуки.
ну, такі драматичні ситуації. Але дивлячись назад, я розумію, що ми, коли ходили в Зимні гори, ми були просто якби в цій групі ризику, тому що у нас була дуже погана підготовка, у нас було дуже низький рівень підготовки в самих учасників походу, і якби там була погана погода, чи якась втратилась би ситуація надзвичайна, хтось би щось поламав, то ми би так само опинились в такій ситуації, і, можливо, про нас би потім знімали якісь сюжети. От мене цікавить також такий момент, якщо ми вже про це поговорили, що мотивує людей йти взимку, наражати себе на небезпеку і фактично ризикувати серйозно? Ну, два фактори. Це один, зимою дійсно красиво, це просто кайф. А другий, ти просто якби свої сили пробуєш, я не знаю, як це назвати. Бачиш гору, хочеш на неї вилізти, вилізаєш, а потім постиш це в сторіс в Інстаграмі, Фейсбук. Тобто все через сторіс, так чи ні? Ну, по суті, для галочки. Ну, якби, от я можу це зробити. Це така більш... Це виклик, так? Так, це виклик. Більш філософська така тема. І такі фактори, я думаю. Ну, для себе. Може, в інших людей є інші якісь причини, чого вони це роблять. Ще два слова саме про це. Про сніжні барси, а потім вже перейдемо до якихось майбутніх ідей, проєктів. Що от зараз, скоро сезон, скоро сніг випаде. Якісь от після зйомок цього фільму, після такої великої роботи, що би ви порадили тим людям, які ходять взимку в гори, які основні їх дії для того, щоб себе убезпечити? Ну, судячи з фільму, основні фактори ризику – це погода. Тобто погана погода, не йдіть у зимні гори. Можна втратити орієнтацію, може дуже низько опуститись температура і початись вітер, і тоді навіть хороше екіпірування може не захистити від переохолодження. Тому, якщо погана погода, просто тупо не треба йти. Це перший фактор. А другий, треба завжди розраховувати на те, що ви можете загубитись і відповідно мати таку з собою рюкзачок, де мають бути самі перші необхідні речі. Попереджувати перед походом певні служби, ДСНС, маячки, які треба? Це ще я забув. Треба піти до рятувальників, і можна зареєструватись, і просто їх банально спитати, як краще. Вони ці гори знають від А до Я. Це просто як консультаційний такий, може бути, як консультаційний орган, і вони вам дуже допоможуть. Вони скажуть, сюди не йдіть, сюди йдіть, тут можна, тут не можна. І це просто, ну, мені здається, це саме важливо. І саме важливо такий нюанс їхньої роботи, що вони можуть просто надати якісну інформацію про стан погоди і обстановки, ну, куди ви хочете йти. Я прошу всіх похідників цього сезону дослухатися до порад Дмитра. І зараз розкажіть, будь ласка, от, про ті ідеї і проекти, можливо, про зйомки, які у вас зараз вже, по-любому, вони є. Ну, зйомок нема, але є ідея. І як ми говорили, що, в принципі, фільми – це така штука, що тут працює колаборація. Тобто, тому одному фільму неможливо зробити. Ну, можна, але це і буде інший рівень. Але коли в фільмі працює багато людей, і кожен робить свою роботу як професіонал, то це може вийти дуже хороший, якісний продукт. І зараз я подався на ще одну кіношколу в Києві, Indie Lab. Це такий Дмитро Тяжлов, режисер. І зараз з 10-го я йду туди навчатися на тиждень. Ну, там два заїзди по тижню. І в рамках цієї кіношколи буду знімати, я так планую. Ну, я би хотів про швидку допомогу зняти якийсь, не знаю, або короткометражку, або повний по ситуації. В Києві, так, зняти? Так, в Києві. І це буде командна робота якась, чи робота от ваша безпосередня, чи ви ще не в курсі? Я не знаю, є просто ідея, як це буде, не знаю. Треба ще дослідити цю ідею на предмет того, чи може це бути дійсно цікаво. Успіхів вам в цьому напрямку і великих
переглядів, багато переглядів. Дякую, і, дякую. Багато фідбеку позитивного і нагород різних фестивальних, всього бажаю. Нагадаю, в нашій студії Дмитро Гришко, ми спілкувалися про кінофільм документальний «Сніжні барси Карпат», про рятувальників та врятованих туристів і про короткий метр, який також знятий на базі цього фільму, який називається «72 години». Дякуємо, що завітали в нашу студію. Дякую, що запросили. Всім хорошої погоди і успіхів. Так, і не губіться!